Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про зміни на сайті, через який можна зареєструвати собі новий термін на продовження робочих карт. Тобто відео буде стосуватися в основному тих людей, тих іноземців, які живуть уже в Чехії довго. Тож, з 1.7.2023 року, тобто з 1 липня 2023 року, міняється сайт для резервації терміну на продовження робочої карти. Також на цьому сайті дуже багато інформації, тож про все по порядку. Не забувайте підтримати це відео своїми лайками. Хто забув підписатися, підписуємося. Ми починаємо. Погнали. Вчора зайшов на основний сайт Міністерства внутрішніх справ Чехії, тобто Міністерства внутрішніх справ Чехії, де можна собі зарезервувати термін на робочу карту, подивитися там новини і так далі. І побачив таку важливу зміну. Ось, як бачите на екрані, інформація к резервації терміну, позор при резервації терміну. Тобто до 30.06.2023 року працюватиме ось цей сайт, можете перейти. Тобто кому потрібно зарезервувати продовження робочої карти, або об'єднати собі якийсь термін там на отримання якихось документів в ОАМПі, то заходите сюди. А вже з 1.07 міняється сайт. Це дуже важливо. Я вирішив подивитися цю інформацію і проінформувати вас про ці зміни. Тож переходимо по цьому сайту і бачимо наступну картинку. Якщо в когось погано з чеським, то можете все це перекласти на українську мову чи російську, в кого яка стоїть. І тут вже можна розібратися, що, де і як. Мені зручніше чеською, тобто тут хочу жадати, якщо ви хочете отримати якусь візу, хочу продовжити, якщо ви хочете продовжити, ну, наприклад, робочу карту, ставчись за неї. Якщо ви хочете перевірити, в якому стані ваші документи, і зміни взагалі на третіх землях. Це все стосується тих людей, якщо у когось сталися якісь зміни з документами. Також тут є інформація про курси. Друзі, якщо хтось забув, я робив раніше відео, що після 1.1.2021 року всі люди, які приїхали сюди, мінімум по воз'єднанню родини, по цим документам, по довгодобовому побиту, тобто отримали ВНЖ в Чехії, повинні здавати ці курси. Ті люди, що не здають, то отримують штрафи до 10 тисяч крон. І вже такі випадки є. Також тут є інформація стосовно тимчасового захисту. Ну, мене цікавить, наприклад, варіант продовжити робочу карту. І вже ми бачимо інформацію. Тут все розписано і навіть в картинках показано, що, де і як. Якщо ви маєте робочу карту і хочете її продовжити, то вибираєте варіант «Мам платне поволення к побиту». Далі крок. Тут у вас питається, що ви хочете попросити в них. І тут вибирається о продовженні платності свого поволення к побиту, або проказу поволення к побиту. Це перший варіант. Включаємо далі крок. Напишіть код вашого поволення к побиту. Код є на вашій робочій карті. Ну, це, як правило, 27-й код, замісненська карта. Натискаємо далі і тут вибираєте, що ви хочете. Це або замісненська карта, або зміна замісненні, тобто зміна роботи. В нашому варіанті, наприклад, ми цікавимося продовженням. Продовженням робочої карти, і тут все розписано, що і як, де можна поміняти, і скільки це буде коштувати, скільки буде розглядатися, які документи потрібно приготувати. Все це тут розписано. Тобто дуже інформативний сайт і все є абсолютно. Тобто люди, які цікавляться своїми документами, які не хочуть втратити свою робочу карту, повинні знати про цей сайт. Далі показано, що потрібно виповнити формуляр. Також можна онлайн його зробити, а потім роздрукувати. І таку жадость можна послати або поштою, або датовою схранкою, в кого вона є, або емейл з зарученим електронським підписом. Якщо ви хочете прийти особисто і подати цю жадость на продовженні своєї робочої карти, то є два варіанти. Або зателефонувати, або зробити це онлайн. Ну, мені цікаво, наприклад, онлайн. Для цього треба пригласитися, тобто зробити учет. Переходимо сюди, натискаєте на кнопку «Витворення учту». Тут задається ваша електронна пошта, придумайте собі пароль, там все написано, як правило, перша літера повинна бути великою, потім всі остальні менші і потрібні також
числа. В цьому учту все дуже просто, там ім'я, прізвище, дата народження, ваш паспорт закордонний, по якому ви приїхали сюди в Чехію, телефонне число ваше, тобто номер телефону. Все це робите, підтверджуєте, і потім вам прийде лист з Міністерства Нітра, підтверджені реєстрації. Переходите по цій силці, і де ви підтверджуєте цей учет, і далі ви вже будете переведені на цей сайт. От коли вже зробили собі цей учет, зайшли в особистий кабінет, то вибираєте нову резервацію і вибираєте, що ви хочете зробити. Тут є глашені змін, зміна замістнання, жадость, уділені візи. Ну, наприклад, жадость – це продовжені робочі карти. Якщо ви подаєте особисто себе, то ставиться 0, ви нічого не пишете. Натискаєте «Продовжити». Як бачите, пункт «Подання жадості, поволені, продовжені замісненської карти». Натискаємо сюди, натискаємо «Продовжити» і вибираємо термін найближчий, який випадає, який не зарезервований. Тобто, наприклад, червень, бачите, весь червоний, це вже все зайнято. Липень, варіанти, коли можна приїхати. Наприклад, 3 числа, понеділок, можна приїхати 13.20, 13.40, 14. Всі ці червоні варіанти вже неможливо вибрати, тому що вони зайняті. Вибираєте собі один із цих варіантів, підтвердіть, і 3.07.23 в 13.20 ви повинні з'явитися в своєму магістраті. Зверніть увагу, що в дані треба ввести правильно, вводити те місто, де ви проживаєте, і там буде підв'язуватися найближчий до вас магістрат. Ось, друзі, така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Вважаю, що вона досить важлива для тих іноземців, які проживають постійно в Чехії. Це дуже важливий сайт для комунікації з ОАМПом і для того, щоб перевіряти свої документи. Не забудьте подякувати мені за це відео своїми лайками та, хто має можливість, донатом. Ці донати я передаю зараз на ЗСУ, збираємо на автомобіль на Куп'янський напрямок, залишилось лише 40 тисяч гривень. Українські та чеські рахунки знайдете під цим відео. Всім дякую вам за увагу, гарного дня, слава Україні!